Добрий вечір усім, хто слухає програму «Радіо Майдан» і дивиться на каналі «Кіровоград». Сьогодні будемо говорити про ОСББ або про управляючі компанії, які будуть займатися будинками. Я хочу представити вам гостей, які будуть сьогодні відповідати на ваші запитання і давати вам певну інформацію. Це директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації Ольга Василівна Довшук. Добрий вечір. І депутат Кіровоградської міської ради Олександр Миколаївич Цертій. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Добрий вечір слухачам і глядачам. Я прошу хвилин 10 дати нам можливість дати вам інформацію, а потім ми зможемо відповісти на ваші запитання. Тому, Ольга Васильівна, спочатку вам. Значить, з 1 липня всі, хто живуть у багатоповерхових будинках, мають визначитися. Або вони йдуть в ОСББ, тобто об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, або вони об'єднуються теж і за них це зробить Кіровоградська міська рада, віддасть їхній будинок в управління або компанії, або управляючому. Я правильно все сказала? Ні, трошки неправильно. Давайте я тут уточню. І не 1 липня, що повинні визначитися, закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку вступив у нас в дії з 1 липня минулого року. І цей закон дав час всім жителям, власникам квартир у багатоквартирному житловому будинку визначитися протягом року до 1 липня 2016 року про те, яку форму управління вони обирають своїм багатоквартирним будинкам. Перша форма – це створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Друга форма – це не створення об'єднання, але управління своїм будинком через загальні збори і укладання угоди з управителем або управляючою компанією без створення ОСББ. І третя можливість – це якщо мешканці багатоповерхівок не визначаться до 1 липня з тою формою управління, яка буде з 1 липня у них, то тоді закон дозволяє, не дозволяє, а зобов'язує органів місцевого самоврядування на конкурсних засадах визначити управителів або управляючі компанії від імені мешканців, з якими вони укладуть угоди на надання послуг з управління багатоквартирним будинком і утримання житла і прибудинкової території. Тут хочу мешканцям пояснити, що у нас додатково появляється послуга так звана з управління багатоквартирним будинком. Зараз у нас є послуга з утримання житла і прибудинкової території, а додатково до цієї послуги у нас тепер буде з управління будинком і прибудинкової території. Дві послуги у нас є. І тому мешканцям термін у нас спливає 1 липня поточного року. Треба сказати, що до цього закону повинен ще бути прийнятий Верховною Радою закон про житлово-комунальні послуги, який саме і визначує послугу з управління багатоквартирним будинком. Він прийнятий в першому читанні і ще не проголосований Верховною Радою. Але я була на зустрічі з Оленою Бабак, головою комітету з питань житлово-комунального господарства, і є чітке розуміння, що Верховна Рада має намір проголосувати цей закон і застосовувати закон про особливості права власності в багатоквартирному будинку у повному обсязі з 1 липня. Така ситуація. Тобто ті, хто ще не зрозумів, що відбувається, мають собі уяснити, що до 1 липня вони мають усі визначитися, всі, хто живуть у багатоквартирних будинках. Якщо вони цього не зроблять, то за них прийме рішення орган місцевого самоврядування. Да. В даному випадку міська рада. Да. Така цікава ситуація у нас. І я вам чесно скажу, дуже багато людей абсолютно не задумувалися весь цей час, що треба буде приймати рішення. Тому вони не готові обрати нічого. У всякому разі, багато хто не сприймає ні ОСББ, ні управляючі компанії, але ж і нічого іншого немає. Тобто є три варіанти, які ви назвали, і тут треба, крім трьох варіантів, вибору немає. Нічого іншого не буде, ні. Ми сьогодні даємо слово і депутату Кіровоградської міської ради. Дякую. Пане Олександре,
Дивіться, ситуація стосовно ОСББ, вона є дуже небезпечною. Ну, давайте говорити відверто, що ідея взагалі, що перекласти утримання спільного майна багатоквартирних будинків житлового фонду в нашому місті та і в цілому в державі, вона виникала досить давно. І влада весь час намагалася це зробити. Чому? Тому що, по-перше, це дуже фінансово затратна частина утримувати це майно. По-друге, логіка полягає дійсно в тому, що мешканці приватних будинків, які самостійно будували ці будинки, вони самостійно утримують за власний кошт. Така сама доля має спіткати і власників багатоквартирних будинків, точніше, житлових приміщень або квартир в багатоквартирних будинків. Тому логіка яка? Щоб спільне майно багатоквартирного будинку, а це і прибудинкова територія, і конструктивні несучі елементи, і огороджувальні конструкції, і покрівлі, і дахи, все це передати на утримання співвласникам, щоб вони самостійно виконували функції з утримання і управління своїм спільним майном. Але відбувається це в не зовсім гарний спосіб для громади, тому що треба враховувати той момент, який у нас на сьогоднішній день рівень життя в населенні. На жаль, на сьогоднішній день рівень доходів в людей, він досить низький, і цього рівня доходів не вистачає на те, щоб нести витрати щодо придбання товарів і послуг першої необхідності, до яких відносяться житлово-комунальні послуги. До чого це може призвести? Це може призвести просто до того, що багатоквартирні будинки, які не будуть отримувати належне технічне обслуговування, вони можуть перетворитись з тих будинків, які мають неналежний технічний стан, просто в аварійний стан. І тоді вже ці будинки багатоквартирні, вони будуть напряму загрожувати життю їхніх мешканців і оточуючих. Тому що те законодавство, яке регулює цей процес, а це два закони, це закон про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, вони, особливо другий закон, який встановлює чітко термін один рік, це закон про особливості здійснення права власності, вони говорять про що? Що якщо протягом року співвласники багатоквартирного будинку не визначаться з формою управління своїм будинком, то це зроблять в примусовому порядку виконавчий орган місцевого самоврядування. І в цьому є небезпека теж. Взагалі, можна дуже довго розказувати про небезпеки такої форми самостійного утримання або тих законодавчих процедур, які передбачені для переходу і передачі цього спільного майна в управління або утримання. Я не знаю просто, з чого почати, можливо, з основних просто небезпек. Давайте я вам запитання таке задам. Ви сьогодні представляєте інтереси громади, бо ви є депутатом, тобто делегованим до міської влади для того, щоб приймати рішення. Але ж це рішення теж приймали делеговані громадою. Народні обранці. Так. Як бути в цьому випадку? Виходить, що народні обранці від нашого імені прийняли цей закон, який ми мусимо тепер виконувати. І от яка позиція Кіровоградської міської ради? Позиція ви Батьківщини, не можете не виконувати закон? Позиція взагалі нашої фракції Батьківщини у Кіровоградській міській раді і депутатів Батьківщини у Верховній Раді, вона однозначна. Цей закон в такому вигляді, в якому він прийнятий і існує, мається на увазі закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, він несе реальну загрозу для населення, для мешканців наших багатоповерхівок. Ну, а ви якийсь варіант можете запропонувати? Ми запропонували не просто варіант, ми запропонували механізм фінансової підтримки у разі, якщо співвласники багатоквартирного будинку вирішать створити ОСББ. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ліквідувати ті проблемні місця в будинку, які накопичувались роками, навіть десятиріччями. Проблема в тому, що мешканці досить довгий час сплачували квартплату, і вони не задумувались відносно того, що треба буде колись ремонтувати покрівлю, прибудинкову капітальний територію, да, робити якісь капітальні ремонти, тому що все це робилось за кошти місцевого бюджету. А зараз ця ситуація в багатьох будинках може виникнути там не через 5 років, не через 10 років, а вже через рік. Або така проблема може існувати вже зараз, і її треба буде вирішувати. Тому питання полягає в чому? Де мешканцям, в яких немає якогось фонду резервного для проведення цих робіт, взяти ці гроші для того, щоб ці роботи зробити, для того, щоб їхній будинок не став аварійним. Або навпаки, ліквідувати ті моменти аварійні в будинки, які реально загрожують здоров'ю і життю людей, які в ньому проживають.
І в цьому є небезпека. Тобто, знову, влада через закон намагається просто змусити людей взяти на утримання повне цього спільного майна. Через управителі, які мають призначені бути за конкурсом нібито. При цьому не зрозуміло, за яким конкурсом, тому що досі не затверджений Міністерством регіонального розвитку і житлово-комунального господарства положення і порядок проведення цього конкурсу. І ми знаємо, що взагалі не існує ринку цих послуг. Тобто, про який конкурс можна говорити, якщо в нас немає ринку цих послуг? Може бути просто монопольний зговір між кількома учасниками? А як бути в цій ситуації, коли закон прийнято, і Верховна Рада, як ви зрозуміли, має намір все-таки прийняти в цілому цей закон, про який ви згадали? Може прийняти. Ми звернулися з пропозицією, по-перше, відтермінувати дію цього закону в частині примусового призначення управителя. Це головна небезпека. По-друге, ми запропонували реальний механізм фінансової підтримки на державному рівні. Розробили його. В чому полягає цей механізм? Ну, те, про що я вже говорив, що в будь-якому будинку є проблемні місця. Ну, ми зрозуміли. І... яким чином буде ця фінансова допомога надаватися тим, хто створить ОСББ, я зрозуміла, так? Да, ну ідея полягає в чому? В тому, щоб зробити експертне обстеження кожного будинку. Але це теж кошти. І якщо, ну, це кошти, да, але вони не такі великі у порівнянні хочу з тими проблемами, які можуть виникнути. Що весь цей час, поки існував старий закон, новий закон, ніхто не забороняв органу місцевого самоврядування надавати фінансову підтримку діючим ОСББ, будинкам, де створюється ОСББ. Я хочу сказати, що позиція Кіровоградської міської ради тут завжди була досить негативна, скажімо так. Таким чином. Ніколи не пропагувалося створення ОСББ і кошти не виділялися. Є досить позитивний досвід міста Знам'янки. Там сьогодні із 101 будинку у 48 будинках багатоповерхових, тобто це 50% майже, трошки менше, 49% створено ОСББ. Чому? Тому що орган місцевого самоврядування заохочував мешканців до створення ОСББ. Яким чином? Там кожен рік проводився конкурс з місцевого бюджету виділялися кошти, і три ОСББ, які були найкращі, отримували від 50 до 25 тисяч гривень на те, щоб, як каже представник органу місцевого самоврядування, або відремонтувати покрівлю, або замінити мережі, або вони самі визначалися, куди вони витратять ці кошти для того, щоб усунути аварійність. Ніколи цієї позиції ще долучалася Помічнянська міська рада, і там теж багато створення ОСББ. Хочу сказати, що ОСББ Помічнянської оформила кредит в Ощадному банку. Це те, що сьогодні є державна підтримка, і те, про що каже представник органу місцевого самоврядування. Сьогодні ОСББ, які створюються, можуть отримати кредит на виконання робіт з енергозбереження, з енергоефективності, з утеплення і інших робіт. І отримати відшкодування 40% погашає їм орган державної влади. А орган місцевого самоврядування може долучитися і погасити ще частину цього кредиту. Але хочу сказати, скільки не закликали ми до того, щоб органи місцевого самоврядування на своїх сесіях розглянули ці питання і не виділяли, скажімо, всі кошти там на ремонт криші, все інше, а стимулювали населення до самоорганізації, до того, щоб взяти кредити і відсотки погасити, і так вирішувати це питання. Але зрозуміло, що давайте казати вже сьогодні те, що ми маємо. Про те, що зрозуміло, є механізми. Зрозуміло, що це не досконало. Ми теж бачимо, що це не досконало. Але мешканці повинні розуміти, що вони повинні робити до 1 липня. І ми їм кажемо, або ви самоорганізовуєтеся, і у вас є час і після 1 липня. Тому що 1 липня це не якийсь Рубікон. Це не Рубікон. Після 1 липня буде 2 липня. І ваш будинок як функціонував, так і не буде функціонувати. Але те, що цей закон наступає, стимулює населення до того, що воно повинно задуматися, як подалі вони будуть отримувати своє житло. Ольга Васильівна, на жаль, у нас настільки низька активність серед мешканців багатоквартирних будинків, сама в такому живу і знаю, як це дуже непросто організувати цих людей. Всі чомусь вважають, що от я живу тут і моя хата з краю, я нічого не знаю. Тому це одна проблема. Дуже багато людей старшого віку, яких важко вже кудись організувати. Тим паче, що вони тільки чують про те, що не буде ЖЕКу, до якого вони звикли, як навіть якщо він абсолютно погано працював. У них, так би мовити, вже інфаркт.
Я, якщо дозволите, відреагую просто на репліку стосовно того, що органи місцевого самоврядування можуть кардинально вирішити цю проблему. Я хочу сказати, що ця проблема, вона не може вирішена бути точково. Для того, щоб вирішити кардинально проблему житлового фонду в нашому місті, потрібні великі кошти. І от ми, депутати фракції «Батьківщина», уважно аналізували доходи нашого місцевого бюджету, доходи державних бюджетів, державного бюджету в рамках заявленої децентралізації, тому що всі очікували, що місцеві бюджети вони будуть наповнюватись більше у порівнянні з державним бюджетом, але фактично є діаграма, є розрахунки, є графіки і плани виконання бюджету, і ми бачимо з них, що на сьогоднішній день наповнення місцевих бюджетів навіть впало у порівнянні з доходами державного бюджету. Це ви маєте там, де децентралізація відбулася? Ну, це взагалі по державі. Ось є така діаграма, можете її графік доходів подивитись. Ну, нам важко її просто поки що показати. Я розумію. Про що це говорить? Це говорить про те, що на місцевому рівні з тими доходами, які ми маємо на сьогоднішній день, вирішити проблему житлово-комунального фонду в частині допомоги навіть тим співвласникам, які хочуть створити ОСББ в своєму будинку, це просто неможливо. Я перепрошую, все-таки дамо відповідь на запитання, давно чекають. Озвучуйте, будь ласка, своє питання. Добрий вечір. Це Хабаров, який вас беспокоїть. Будь ласка. Ви мені звіните, але я хотіла би знати, а не виходить так, що я останусь без квартири, буде ОСББ, і я без квартири останусь. Я живу одна, це одно. А второе, я малообезпечений товариш. Я пенсіонерка, я дуже мало отримую. Мені дають субсидію, не отримують ли так? Дякую. Так. Всі члени ОСББ, отримує пільги і субсидії на повному законному рівні. Всі, хто мешкають в ОСББ, отримують відшкодування пільг і субсидії, це не має значення. Тобто кожна особа отримує пільги і субсидії. Ті, хто отримує субсидії, він їх не буде отримувати, не зважаючи на те, проживає він в ОСББ, чи в управляюча компанія, чи житлово-експлуатаційна організація. Але проблема не в тому. Проблема в тому, що робити, коли треба буде робити капітальний ремонт будівлі. Скажімо, покрівлі, фундаменту, огороджувальних конструкцій, де взяти ці гроші. Людей немає резервного фонду, вони його просто не накопичували. Зараз, якщо передати просто людям на утримання самостійне і сказати, беріть оце житло, яке в застарілому технічному стані, яке потребує капітального ремонту багатьох конструктивних елементів, це просто небезпечно. Небезпечно, в першу чергу, для життя наших громадян. Тому така політика, вона є неправильною, і треба щось робити в цьому плані. Ні, хочу сказати, що бюджетний кодекс не забороняє. Там, де створили ОСББ, бюджетний кодекс не забороняє органу місцевого самоврядування спрямовувати кошти і надавати мешканцям фінансово... давати кошти на підтримку того ж ОСББ для вирішення їх проблемних питань. Тобто міська рада ремонти тут може в подальшому приймати відповідні рішення. Є один телефонний дзвіночок, будь ласка, говоріть. Алло. Слухаємо вас. Я Галина, Кіровоград. Мені кажеться, що це ОСББ для хапух, для варюх і для олігархов, а не вот это нищеты, которые бы сделали з людей, в яму бросили, в помойку. Я перепрошую, це все у вас, так? Да, все. Я олігархов. Дякуємо. ОСББ кожен год придумує. Дякуємо. Але ж ОСББ – це якраз добровільне об'єднання громадян. Да, ви хочете, можете об'єднуватися, хочете, не можете не об'єднуватися. Так, да, але є ж порядок примусового призначення управителя, і так, про це теж треба говорити. Так, я вже говорив про те, що в нас немає ринку послуг. А хто такий управитель? Це, по суті, юридична особа або фізична особа-підприємець, який надає послуги з утримання, зверніше, з управління будинком. Тобто, по суті, це посередник. Посередник між реальними виконавцями послуг, тому що управитель, він може не надавати послуги житлово-комунального господарства. Він може лише укладати угоду, і спрямовувати фінансові потоки від споживачів цих послуг до реальних її виконавців. Тобто, є небезпека в тому, що просто будуть формуватися якісь прибутки, і ці компанії, ці управителі, вони будуть отримувати ці прибутки. Люди бояться ще того, що зарплату собі вони мають поки що право встановлювати самі. Яку зарплату собі встановить сам управитель, то
такою вона буде, розумієте, яка ситуація? Значить, буде методика, я ж сказала, буде дві послуги. Послуга буде з управління багатоквартирним будинком і послуга з надання послуг з отримання житла і прибудинкової території. Тобто, якщо і буде методика, все рівно, да, все рівно є вже проєкт методики і по формуванню послуги з управління будинком, і по формуванню послуги з управління, з утримання багатоквартирним будинком. Тим більше, що законодавець визначить обов'язковий перелік послуг, який повинен бути надаватися. Тобто не так, що мешканці визначилися, що там три послуги і все. Буде обов'язковий перелік послуг визначений, який повинен бути наданий з управління, з утримання будинку і прибудинкової території. Ми зараз повернемося ще ціни за ці послуги, а тепер почуємо нашого радіослухача чи глядача, який хоче достукатися. Будь ласка, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Очень хорошая ваша передача. Просто прекрасная. Но я вам должен сказать, что этот вопрос муссируется, не знаю, где, как у нас в городе лет 5 уже, наверное, так? Вот. Я помню, в шоу «Мы» выступал я. Фурманов такой был, который говорил, что я был в Кривом Рогу, в Черкасах, в Мурмане. Всем говорил, хвалился, что он за то, чтобы управляющую компанию создать. Создали управляющую компанию под Фурманова, так? Где Фурманов сейчас? Где эта управляющая компания? А в газетах проскользнула такая мысль, что 400 тысяч угрохали денег и толку никакого. Но это первый вопрос. А второй вопрос. В СББ никто не хочет, сколько бы вы ни хвалили, никто не хочет вступать в это ОСББ. Это гиблое дело. И точно так управляющего домом назначать. Вот очень толково депутат рассуждает. Мне он нравится. Но я должен сказать, что вместо ОСББ в каждом доме я предлагаю в ЖЭКе сделать правление. Правление будет руководить и контролировать все денежные потоки, все финансы, финансово-хозяйственной деятельностью. И в этом будет заключаться самоуправление. Если вас заинтересует вот этот вопрос, пожалуйста, значит, пригласите меня, или депутат пусть со мной встретится, или Ольге Васильевне, да? Вот. К вам подойду, куда угодно. Говоримо, як можна создавати вот це діло. Дякуємо вам. Я вас дуже попрошу залишити свої контакти, свій телефон, прізвище, ім'я по батькові, нашому редактору, з яким ми спілкувалися. Ну, пусть він мене послухає. Обов'язково, обов'язково. Ми дякуємо вам, а якщо ні, то ви тоді перезвоніть, будь ласка, зараз іще раз і віддайте ці контакти. Якщо ви не встигнете, то, будь ласка, зателефонуйте одразу після програми, тому що людей багато, дзвінків багато, можете просто, як кажуть, не встигнути дозвонитися. Ольга Васильівна, люди запропонували ось такий варіант. Як ви ставитесь до цього? Те, що кожний мешканець багатоквартирного будинку, він сам визначається, що йому краще. Чи вони створюють ОСББ, і у них є ініціативна людина, яка очолиться ОСББ, і воно буде працювати. Якщо ні, то вони можуть, не створюючи ОСББ, укладати угоду. Є певна процедура з управителем або управляючою компанією. І на сьогоднішній момент ніхто не заперечує, що ті житлово-експлуатаційні організації, які сьогодні надають послуги, з ними теж мешканці можуть укласти угоду на надання цих послуг. Цей закон не забороняє. Тобто, ви на сьогодні лише відмінність в тому, що ви уже ЖЕК приходить до вас і пропонує вам перелік послуг і скільки вони будуть коштувати. І ви з ними укладаєте угоду не безстрокову, а на рік. І тому ви маєте можливість і коригувати дії ЖЕКу, контролювати, якщо вам не сподобається, як вони працювали, тим, що ви укладаєте угоду на рік. Я думаю, що ви, шановні глядачі, слухачі, зрозуміли, про що ми говоримо. Ми дуже просимо вас, якщо є запитання, будь ласка, конкретне запитання. Зараз є такий телефонний дзвіночок, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Це вас турбує житель міста Кіровограда. Валентина Васильовича, я вас дуже прошу, давайте по темі. Добре? Це ж по темі, давайте. Ось я тільки що почув від обласного представника, що всім субсидію будуть давати малозабезпеченим. А я ось пішов, а мені кажуть, ні, вам не буде субсидії.
і можете йти, і у вас он документ є, то скажіть, отак само буде з ОСББ, нав'яжуть, значить, людям умови невигідні, а тоді будуть дійсно, як казала тільки що жінка одна, що будуть виселяти з квартир. Це таке може бути. Добре. Треба ж думати, що нам пропонують і чим воно може для багатьох. Дякуємо, Валентина Васильовичу. Ми почули вас. Ну, дійсно, люди турбуються, тому що бояться втратити квартири. І не безпідставно турбуються. Тому що всі борги, вони будуть стягуватись в примусовому порядку, це зрозуміло. Відносно боргів. Я і сьогодні бачила недавно по теплокомуненерго, колишній теплоорганізації, в якій є величезні борги, там, по-моєму, навіть більше за 100 тисяч. От як бути з тими людьми, розумієте, яка ситуація? Справа в тому, що тоді доведеться за цих людей платити, якщо буде будинок в ОСББ. Ну, як змусити цих людей платити? Чітко прописано, що з боржників будуть стягувати ці суми навіть шляхом продажу їхнього майна. Тобто це зрозуміло. Ну, сьогодні давайте скажемо правду. У нас сьогодні весь інтернет розказує про те, що вперше в Україні була продана квартира за борги. Да? Там позивалася теплокомуненерго. Чітко визначається, що якщо ви накопили борги, які більше 14 тисяч гривень, то до вас може бути застосована ця процедура. Але скажемо, давайте відверто, що ніхто таку процедуру сьогодні не застосовує. І в мене є зовсім інша інформація, коли виконавча служба вже навіть по рішенням судів повертає невиконані виконавчі впровадження і не на користь комунальних підприємств теплопостачання, водопостачання, а на користь мешканців. І тому така загроза є завжди. Давайте скажемо відверто, що кожен повинен сплачувати за послуги. Житлово-комунальні послуги – це ті ж самі послуги, як і те, що все інше ви придбаваєте. Якщо ви не маєте можливості сплачувати, ви повинні звернутися за отриманням субсидій або іншої допомоги. Якщо ви вже накопили борги, сьогодні законодавство дозволяє зробити реструктуризацію цих боргів. І підприємства всі йдуть на зустріч людям, там до 60 місяців можна реструктуризувати. Сьогодні і послаблення закону, якщо у вас є борги, то вам теж надають субсидію. Тобто мешканці, багато людей у нас є, які соціально, можемо сказати, ну, недостатньо коштів отримують, але вони не мають боргів за житлово-комунальні послуги і є сумлінними платниками. Тому Ольга Васильівна, так. Але погодьтеся зі мною, і глядачі, і слухачі теж, мабуть, мене підтримують. Є дуже багато людей у будинках, які квартири закрили, борги накопичують. До кого звернення? Якщо є багато людей, я вам скажу, які зараз живуть за межею бідності, і в них просто немає коштів, щоб сплачувати ті послуги житлово-комунального господарства, які надаються і будуть надаватись. І я вам більше того скажу, от ви правильно говорили про закон, про житлово-комунальні послуги. Ось я взяв новий варіант цього закону, який буде розглядатися в Верховній Раді. І що ми бачимо? Там законом визначено два види послуг. Це комунальні послуги, до яких відноситься водопостачання, водовідведення централізоване, там теплопостачання і інші види послуг. І послуги з утримання. При цьому комунальні послуги, вони підпадають під процедуру державного регулювання і регулювання органами місцевого самоврядування і національними комісіями, а послуги з утримання – ні. Про що це говорить? Це говорить про те, що якщо буде якийсь монопольний зговір на цьому ринку, то ці управителі, вони будуть виставляти таку вартість послуг, яка буде абсолютно необґрунтована. І ті всі порядки і положення, про які ви говорите, ось я прочитав закон уважно, я ще раз кажу, тільки за домовленістю сторін визначається вартість цих послуг. Або на конкурсі. Але питання, який буде це конкурс? Ми ж знаємо теж приклади, як в нашій державі проносити конкурси. Кожний мешканець, який проживає в багатоквартирному житловому будинку, вони на загальних зборах визначаються, якщо їм орган місцевого самоврядування призначив управителя, і цей управитель поставив таку ціну, з яким не згодний мешканці житлового будинку, вони мають право зібратися, провести збори і розірвати цей договір. Або запропонувати цій управляючій компанії ті умови, на яких вони згодні з ними працювати. Або якщо вони не згодні, то туди створити своє ОСББ і отримувати на тих умовах, на яких вони будуть бажати. Все ви правильно говорите. Тут є ще одне «но». Я кажу вже як з прикладу, оскільки намагалася в свій час вирішувати питання за увесь будинок. Скажу вам так, люди настільки неактивні, щоб для того, щоб їх зібрати і щоб вони об'єдналися і
об'єднались для того, щоб захищати інтереси всієї громади своєї багатоквартирного будинку. Це дуже велика рідкість. Скажімо так, небагато є ініціативних людей у будинку, які готові взяти на себе відповідальність у свій вільний час і об'єднатися, і контролювати, і, наприклад, контролювати ту управляючу компанію, ті ж самі тарифи. От в цьому біда наша. Біда в тому, що дуже багато людей, навіть якщо це не люди старшого віку, бо серед них якраз багато активних, люди, ну, скажімо, байдужі до того, хто буде займатися їхнім будинком і які там будуть тарифи, навіть. На жаль, це правда. Це навіть правда, останні події, ті правда. Тарифи, які затверджуються, і ціни на газ, і оці намагання всіх підвести під самостійне утримання своїх багатоквартирних будинків, спільного майна цих будинків. Це говорить про те, що люди, вони в цій ситуації, ну, можливо, розчаровані. Вони не можуть об'єднатися для того, щоб зараз захищати свої інтереси. Це дійсно так. Тому що ми бачимо зараз ситуацію, ну, коли кожен день просто отримуємо якісь новели законодавчі, то один закон, то інший. При цьому нехтуються інтереси людей, просто громадян цієї країни. Підвищуються кожного дня тарифи, ціни на електроенергію зростають і ще зростуть до опалювального сезону, до осені. І питання, як з цим всім жити людям в країні, що робити? Відповідь лише одна – лише об'єднуватись, гуртуватись і відстоювати свої інтереси в мирний, законний спосіб, але іншого шляху немає. І ми на рівні нашої міської ради, міській раді, Верховній раді, ми декларуємо ту позицію, що тільки згуртувавшись, ми зможемо відстояти наші позиції. Ще є один варіант. Згуртувавшись, звернутися до тих, кому вони надали повноваження захищати свої інтереси. У міській раді, в обласній раді, на рівні Верховної ради. Якраз ці структури самоврядування і приймають ці рішення, тому вони повинні враховувати інтереси тих, чиї начебто інтереси вони і йшли захищати. Ну, я хочу вам сказати, що не завжди, можливо, простіше згуртуватися і почати щось робити у своєму житловому будинку. Безперечно. Хочу вам сказати, що є багато прикладів, от у нас 178 ОСББ, багато прикладів, більшість з них успішні. Досить успішні. Так. І я буквально в кінці минулого тижня була з представником, з головою ОСББ зі Знам'янки, з Наталією Володимирівною в Києві, і дуже плідно спілкувалася з нею, то хочу сказати, що 96-квартирний будинок, в якому в 56 квартирах проживають пенсіонери. Вони мають квартирну плату 2,10, утримують його протягом 5 років, і все, що там зробили, це просто можна подивитися. Просто можна подивитися. Будинок перебуває в дуже чудовому стані. Ну, ви згадали про Знам'янку. Знам'янку ще треба їхати. В Кіровограді теж є успішні ОСББ. Ласка, Островського 2, там, де на Жадово у нас є, дуже є успішні ОСББ. Тих, хто зацікавився цією темою, тому що, повірте, все рівно влада підштовхує нас до того, щоб ми були активнішими і захищали насамперед свої інтереси. Тобто, якщо ми цього не будемо робити, то тоді нас буде управляти нашим майном управляюча компанія, і ви відстоїте свої інтереси, буде складніше. Тому все-таки нам треба якось більше читати, цікавитися, як працюють інші, як їм вдається зробити, бути успішними. Ситуації різні в кожному будинку. Дійсно, є такі ситуації, які не вирішать навіть колективом ні ОСББ, ні управляюча компанія. Тому треба йти до влади, треба ставити ці питання і вирішувати. Інакше ми просто не зможемо зробити реформу в житлово-комунальній сфері. А без неї вже ми самі бачимо. Далі просто нікуди. Тому дякуємо всім за активність сьогодні, дякуємо за увагу, дякуємо нашим гостям. Ольга Довжук, директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації, і Олександр Цертій, депутат Кіровоградської міської ради. Ми сьогодні вам намагалися дати інформацію. Будь ласка, думайте, вирішуйте, телефонуйте, цікавтеся. Ольга Васильівна знає, що якщо ви позвоните в обласну житлово-комунальний департамент, вам дадуть відповіді на всі запитання. Обов'язково. Всім дякуємо, телефонуйте в міську раду, вам дадуть відповіді. Але не будьмо байдужими. Без нас ці питання ніхто не вирішить. У студії працювала Марія Лебідь. Зустрічаємося наступного тижня. Всього найкращого.